Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Ансамблю Пульс, і сьогодні ми з вами ознайомимося та вивчимо комбінацію у стилі джаз-фанк. Доброго вечора, ми з України! Тож розпочнемо нашу комбінацію з першої паралельної позиції у демі-плеє, ноги вільні. Перший крок у нас буде вперед, на півпалець, повернутися у плеє, ліва нога так само. І раз, два, три, чотири. В цей час наші руки в імпровізованій ось такій позиції, як вам зручно, як ви себе бачите. За першим разом руки у нас не змінюються, а за лівою ногою роблять ось такий захлест. З'єднаємо. Раз, два, захлест, чотири. Далі. Крок правою ногою, крок лівою ногою. Підтягнули праву ногу на півпалець. Що в цей час роблять наші руки? Ми ніби зачерпуємо нашу морозиву правою рукою, лівою рукою і поклали на наші тазові кісточки у прес-позицію 7-8. Спробуємо об'єднати спочатку 5-6-7 плеє. Раз, два, три, захлест, чотири. Права нога, ліва, з'єднали 7, і на 8 у нас буде праве, ліве плече, і 8. Спочатку плія, і раз, протилежне плече до протилежної ноги, повернули 2, захлест 4, крок, крок, з'єднали, і 8. Ще раз трошки швидше, і раз, 2, 3, 4, 5. 6, 7 і 8. Далі у нас схресний крок. Права нога наша вільна рухається назад. Крок і топнули. Тепер ліва. Назад і 4. Третій разочок. 5 і 6. І будемо повертатися на нашій правій нозі через ліве плече. Ліва нога піднімається в імпровізоване пасе біля коліна. 7 і топ-топ. Об'єднаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад крок. Два, три, чотири, п'ять, шість. І повертаємося через ліве плече. Сім. Ліва, права. І ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, руки в імпровізовані, 5, 6, поворот, 8. Далі у нас будуть пози. Ви можете додавати пози, які вам захочеться. В мене це буде першим разом рука на поясі, права нога на великому півпальці. За другим разом я зміню ноги і руки в мене будуть ось так. За третім разом я поставлю дві руки, а за четвертим ми виконуємо всі однаково. Наша нога, ми сідаємо в плеє на ліву нашу опорну ногу, права нога підтягується на півпалець. Спробуємо об'єднати. Перша поза. Раз, два. Це буде повільно. Три, чотири, п'ять, шість. І в плеє підтягуємо сім, до себе вісім. Що в цей час за підтягуванням роблять наші руки? Я залишилася в такій позі. І мене руки виконують ніби таку хвильку протилежну. Сім. Одна рука на поясі, друга рука залишається вгорі. Спробуємо об'єднати спочатку. П'ять, шість, сім, плеє. Раз, два, три, чотири. Не забувайте про плечі. Сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оберт, вісім. Раз, поза. Три, поза. П'ять, шість і сім, вісім. Далі. Наша рука буде обводити за першим разом голову, і ми ніби трошки підтягуємося догори. І раз, два. За другим разом будемо відкривати нашу праву руку. Вона буде проходити повз першу сучасну, так, і другу сучасну позицію. Спробуємо. Перший раз і другий раз. Разом нашою правою рукою у нас буде відкриватися нога, виконуючи ронд. Тобто вперед на півпальчик і перейшли в
позицію. Об'єднаємо. І раз, два, три. І опустили руки, чотири. Справимо спочатку. П'ять, шість, сім, плія. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім і вісім. Схресний крок. Три, чотири, п'ять, шість. Оберт, вісім. Поза, два, три, чотири. П'ять, шість і сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Далі. Ми розвертаємося до нашої правої ноги і виконуємо. Якщо ви вмієте, ставте вподобайку під відео. Раз, два, три. Нога права на півпальці, чотири. І ще разочок. Обводимо рукою. Раз, два, три. Опустили, чотири. Захлеснули. Захлеснули. Вісім. Далі будемо крокувати вперед на праву нашу вільну ногу. Руки будуть одна на талії, а друга буде виконувати ніби такі сплески. Внизу два, посередині чотири, трошки вище. Шість, обвели сім, руки вниз вісім. Об'єднаємо. І права нога, ліва чотири, п'ять, шість. А коли рука буде вводити голову, ми робимо назад крок. Ліва, права. І ще раз. Захлесту. П'ять, шість. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вісім. І спробуємо спочатку. П'ять, шість, сім, плеє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, плечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оберт, вісім. Поза, два, поза, чотири. Поза, п'ять, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідемо вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Нахиляємося на нашу опорну ногу. Переходимо направо, згинаючи коліно. Раз, два, три, чотири. В цей час наша рука буде підніматися перший лікоть і ось догори. І раз, два. Тепер переходимо на ліву ногу. Піднімається ліва рука. Три, чотири. Тепер з'єднуємо нашу праву ногу, під'єднуємо до лівої на півпалець. Чик. Молодці. І опускаємо руки. Сім, вісім. Спробуємо об'єднати. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Далі ми робимо крок на праву ногу. І наша ліва нога буде робити схресний крок. Для того, щоб ми з вами повернулися спиною. Треба показати глядачу своє ліве плече. Сім. І стали спиною вісім. І ще раз. Ось ми завершили з вами. І крок схресний. Спиною. Тепер у кінці нам треба повернутися до нашого глядача через праве плече. Ми трошки піднімаємо наше праве плече, сідаючи у плеє. Права нога у нас на півпальці. На лівій ми сидимо як на уборі. І ще раз. І сім, вісім. І в кінці ми зробимо два. Давайте об'єднаємо з самого початку. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
спробуємо це зробити під музику. Доброго вечора, ми з України.